Добрий вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вівторок, 9 серпня. Я вас вітаю. Спочатку коротко основні теми випуску. Африканська чума свиней. На підступах до Миколаєва новий спалах цієї хвороби зафіксували вже у Вітовському районі. Забудовник планує звести п'ятиповерхівку. Жителі сусідніх будинків проти. Про будівельний скандал по-миколаївськи – далі. Миколаївська шаблістка Ольга Харлан – бронзова призерка літніх Олімпійських ігор. Яскраві моменти двобою наприкінці випуску новин. Отже, розпочинаємо наш випуск подіями на сході країни. За минулу добу російські окупаційні війська 47 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. 20 обстрілів зафіксовано на Маріупольському, 16 на Донецькому та 11 на Луганському напрямках. Супротивник грубо порушив Мінські угоди, застосувавши заборонену важку артилерію. На Маріупольському напрямку у Широкиному окупанти відкривали вогонь з гармат калібру 122 мм у бік захисних позицій морських піхотинців. Ворог випустив 116 нищівних снарядів. Крім цього, противник застосував понад 170 мін різного калібру по Красногорівці, Широкиному, Водяному та Гнутовому. Збройні провокації з використанням гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї тривали у Мар'їнці та Старогнатівці. На Донецькому напрямку ворог застосував артилерію калібру 152 мм по Луганському. На ділянці Троїцьке, Верхньоторецьке, Авдіївка противник вдався до збройних провокацій із застосуванням мінометів та гранатометів різних калібрів та систем. І впродовж військової тематики контроль за організацією харчування та якістю продуктів став головною темою методично-практичних занять стилового забезпечення, які пройшли в окремому полку президента України. Далі відеосюжет військових журналістів. Контроль за якістю продуктів та організація харчування військовослужбовців Збройних сил України – головні теми методично-практичних занять стилового забезпечення підрозділів, що відбулись в окремому полку президента України. До участі в зборах були залучені командири військових частин та їхні заступники. Ми зібрали командирів військових частин для того, щоб довести до них вимоги керівних документів щодо організації харчування, а також довести до них порядок та алгоритм дій у разі, якщо послуги з харчування або забезпечення продуктами харчування виконуються суб'єктом господарювання неякісно. Останні перевірки якості продуктів харчування, які були проведені в 169-му навчальному центрі та 28-й окремій механізованій бригаді, і стали приводом для організації такого заходу. Ми зрозуміли, що в більшості своїй командири військових частин, які підписують акти виконаних робіт для оплати департаменту державних закупівель послуг, які вони дають для Збройних сил України з харчування військовослужбовців, до кінця не розуміють сам процес і порядок проведення контролю за тими послугами, які надаються їхнім частинам, суб'єктами господарювання. Хочемо довести до командирів, що потрібно відображати реальний стан справ в цих актах, щоб можна було наказувати суб'єктів господарювання, пред'являти їм штрафні санкції. Будуть пред'являтися штрафні санкції, тому відповідно до цього вже суб'єкт господарювання буде задумуватися, який йому продукт привозити, який ні. Безумовно, вирішення проблем якісного харчування військовослужбовців потребує ще багато напруженої роботи. Але перспективний вектор руху у цьому напрямку вже закладено. Олександр Соловій, Дарія Маркевич, Євгеній Роженюк, військове телебачення. І до інших тем. Африканська чума свиней дісталася Вітовського району. В Мішково-Погоріловому зафіксували кілька випадків смерті тварин від хвороби. Місцева влада, медики та поліція облаштовують блокпости на під'їзних шляхах до села. Страшні припущення підтвердилися. Миколаївську область продовжує охоплювати чума. Ще одне село закрито на карантин. Поступив сигнал від місцевих жителів про те, що погано почуває себе свинка. Вызвали санстанцию, померили температуру, там обследовали ее и пришли к выводу, что ее нужно умертвить бескровным способом, сжечь, взять пробы материала и отправить на экспертизу. В связи с тяжелой обстановкой в области взагалі, со свиной этой чумой, и отправили материал на Киев. У столичній лабораторії підтвердили, це дійсно африканська чума свиней. У господарстві, де виявили інфіковану тварину, було ще два порося, яких також спалили.
Наразі в селі оголосили карантин строком 40 діб. На встановлених блокпостах на в'їзді до села працюють ветеринарні епідеміологи та поліція. Найважливіше завдання полягає в тому, щоб локалізувати та не допустити розповсюдження епідемії. Зараз буде проводитися перепис наявних свиней по людям, це будуть подвірні обходи. Це необхідно для того, щоб скоординувати дії для подальшого умертвлення і виявлення хворих животних. На блокпостах встановили дезінфікаційні коври, за допомогою яких автівки проходять спеціальну обробку. Також тривають переговори місцевої та міської влади щодо відшкодування збитків, призведених хворобою. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І гаряче у Новобузькому районі. Там місцеві активісти перекрили трасу Н-11 для автівок багатотонників та змусили власників фур вивантажити зайве на місцевому елеваторі. Цього понеділка місцеві жителі помітили, що трасою Н-11 їде колона з 6 багатотонників зернової компанії «Прометей». Автотранспорт рухався через одне з сіл Новобузького району, порушуючи температурний режим. В той час температура повітря перевищувала 30 градусів за Цельсієм. Це стало останньою краплею. Люди перекрили шлях колоні та викликали очільника району і представників поліції зафіксувати факт правопорушення. В час піки вони, нехтуючи всі правила дорожнього руху, проїхали на в'їзді, новий рух, ми їх зупинили і далі не даємо їм проїхати. Перегружені фури, рухаючись розпеченим покриттям, залишають на трасі сліди від шин глибиною до 10 сантиметрів, таким чином руйнуючи і без того зневічену дорогу. На вимоги правоохоронців надати документи виявилось, що водіїв товаротранспортних накладних немає. І на запитання щодо повної ваги автотранспорту відповіді також ніхто не дав. Зараз дзвонимо представникам їхньої фірми і треба їм одне, щоб вони їх перегрузили, ці автомобілі, до норми, до 40 тонн повна маса автомобіля. Тому що ми сказали, якщо ви вважаєте, що у вас 40 тонн повна маса, будь ласка, в нас є двоє вагів у наших підприємців, поїдемо, ми перевіримо. Якщо ми не праві, ми повибачаємося, їх відпустимо. Вони відмовляються. Якщо відмовляються, тому все зрозуміло. Після переговорів з власниками вантажу, що тривали аж до вечора, всю колону направили на розвантаження на місцевий елеватор. Боремося за перегрузи і сьогоднішнього дня не одна машина, будемо старатися, щоб через Новий Буг свище, общої маси свище 40 тонн не проїжджала і не ламали дороги, тому що дороги ніхто не ремонтує. Зараз люди розійшлись та пообіцяли перевізникам, що й надалі будуть зупиняти фури та розвантажувати їх. Нагадаємо, навесні цього року жителі Новобужжя вже втретє прикривали трасу Н-11. Люди просили владу почати ремонт дороги, адже її покриття знаходиться у жахливому стані. Та обіцянки і підписаний меморандум так і залишилися тільки на папері. Держава обіцяла, тільки те, що обіцяла, денег знову нету, і коли вони будуть, а їздити вже нема по чому. Машини гружені реально більше 40 тонн, тільки груза, не говоря про... Поки терплять, ну недовго. Скоро дорога H11 буде знову перекрита. Катерина Лисюк, Юрій Черемис, телевізійні новини Миколаївщини. І далі ще про один конфлікт, який стався вже в місті Миколаєві. Мешканці будинку по вулиці Потьомкінській занепокоєні зведенням новобудови поблизу їхнього житла. Про перемови з перчинкою між забудовником та обуреними мешканцями більше знають наші кореспонденти. Проблемна ділянка по вулиці Потьомкінській знову про себе нагадала. На цей раз громадський резонанс викликали підготовчі роботи до зведення п'ятиповерхової новобудівлі. Мешканці із сусіднього будинку стверджують, що їх помешкання, якому біля 200 років, не витримає будівельних робіт на такій близькій відстані. Також вони стверджують, що в забудовника не все гаразд з документами на придбану землю. Газки сьогодні були, ми були в Мороза в кадастрові. Ми розмовляли з головним архітектором лично сьогодні утром. Сінкевич, Гайдаржи і головний этот самий архітектор з нами розмовляли. Ніяких документів, нічого вони ще не отримали. Вони працюють по старим документам, які покупали разом з землею. Нічого тут ще не вирішалося. Ніякої ні документи на будівництво, нічого вони не утверджували, ніде не підписували. Представники забудовника мають зовсім іншу точку зору. Ситуація банальна, як підприємство застройщика приобрело землю, почало процедуру согласування всіх документацій. На сьогоднішній момент було оформлено, отримано розрішаючі документи на підготовчі роботи, а іменно установка площадки для будівництва, тобто встановлення ограждаючих сооружений. І на стані согласування знаходяться всі остальні документи, вплоть до отримання декларації на начало будівництва. Також на спірне питання відреагувала і архітектурно-будівельна інспекція.
На теперешний момент у нас в инспекции зарегистрировано обращение жильцов дома от 28 числа 7 месяца и от 3 числа 8 месяца. Сейчас проводится проверка, по результатам проверки будут сделаны выводы. Если будут основания для отмены разрешения на подготовительные работы, это будет сделано. Перевірка триватиме тиждень. Також для початку безпосередньо самого будівництва необхідно отримати ще пакет документів та узгоджень. На сегодняшний день мы заключили договор с экспертной фирмой, которая обследование сделает полностью всех ваших квартир, выдаст заключение. На основании этого заключения сделается проект, каким образом все это будет делаться. Потом этот проект вам предоставится, он, естественно, пройдет через все инстанции, вам покажется и будет выполняться все согласно проекту. Щодо збереження довколишніх будівель, забудовник має своє рішення. Адже планують звести 5-поверховий житловий будинок з дворівневою підземною парковкою. Перед началом выполнения земляных работ будет выполнена полностью шпунтовая стена, которая предохранит эти постройки, этот дом и рядом все ближайшие строения. Не будет никаких подвижек грунта, котлован будет выкопан на 4 метра, но я говорю, благодаря стене никаких подвижек у нас не будет. Наразі у рамках підготовчих робіт до будівельного майданчика підвели електрокомунікації та зачистили територію. В цілому будівництво планують закінчити за 1,5 роки після його початку. Наталя Приходько, Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Подивитись телевізійні новини Миколаївщини ми продовжуємо. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман виступає за створення в містах України прозорих офісів, що надаватимуть громадянам якнайбільшу кількість можливих адміністративних та соціальних послуг. Про це голова уряду заявив під час розгляду питання про реалізацію на території Дніпра, Києва, Львова, Одеси та Харкова пілотних проєктів щодо створення центрів надання соціальних послуг у форматі «Прозорий офіс» на засіданні Кабінету міністрів України. Цілі наступні. Ми маємо створити точку входу для залучення інвестицій. Тобто той, хто хоче інвестувати, або там, де ми бачимо потенційні можливості в будь-якої країни, що вона готова інвестувати в Україну, ми маємо за руку привести ці інвестиції, ми маємо їх супроводити, створити нормальний клімат для того, щоб під ключ будь-яке виробництво, будь-який бізнес-проект був зреалізований і зреалізований був успішно. Голова уряду наголосив на важливості співпраці з установами та організаціями. Дуже важливо налагодити якісний механізм співпраці з місцевою владою, тому що багато інвестицій сьогодні будуть розміщуватися саме на територіях. Це означає, що з муніципалітетами, з обласними адміністраціями, з контролюючими структурами потрібно буде ефективно взаємодіяти для того, щоб всі бар'єри, всі бюрократичні процедури взяти на себе. Цей офіс має координувати цю діяльність. Голова уряду навів приклад власного досвіду створення 4 центрів надання адмінпослуг. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом миколаївців просять не зволікати з оформленням субсидій, особливо коли тарифи на комунальні послуги зростають на щомісяця. У відеосюжеті ми нагадаємо про деякі нюанси оформлення цієї такої необхідної державної допомоги. Для отримання субсидій необхідно заповнити заяву та декларацію про доходи. Треба звернутися до установ соціального захисту населення або до фахівців соціальної роботи, які працюють у нас в кожній сільській селищній раді. Єдина Миколаївська область зберегла такий інститут по всій Україні, де люди не їздять у нас до місця розташування районних служб, а приходять за місцем свого проживання в сільську селищну раду. В містах це здійснюють управління соціального захисту, соціальних виплат і соціального захисту. Звернутися з заявою і декларацією, якщо субсидія не призначалася раніше. Ви можете надіслати заяву та декларацію про доходи поштою чи скористатися можливістю оформити все у електронному вигляді. Протягом місяця з моменту надання заяви рішення про призначення субсидії буде прийнято. В неопалювальний сезон субсидія може бути нульова. А це вже ми врахуємо як призначення субсидії. В неопалювальний сезон субсидія може бути нуль, але ж автоматично вона може бути призначена потім в опалювальний сезон. Ми автоматично її перерахуємо на початку опалювального сезону. Коли буде напруга, коли будуть йти багато людей, цим людям уже приходити до нас не треба. Розмір субсидії у кожному випадку вираховується індивідуально. Її розмір не залежить від фактичного споживання. Звернення за призначенням субсидії стало дуже простим. Денис Костенко, телевізійні новини Миколаївщини. Президент України Петро Порошенко оголосив конкурс на посаду голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Така ситуація в історії України відбувається вперше.
Сталося це можливим завдяки новому закону України про державну службу. Згідно з ним, на посади очільників областей та районів не призначають, а обирають на конкурсній основі. Станом на 8 серпня вакантними є посада голови обласної та 49 голів районних державних адміністрацій. Президентом України оголошено конкурс на одну вакантну посаду голови обласної та 10 голів районних державних адміністрацій. Відповідне розпорядження президент України Петро Порошенко підписав 9 серпня нинішнього року. Визначено вимоги до кандидатів, а прийом документів триватиме до 18.00 6 вересня нинішнього року. Сам конкурс відбудеться 12 вересня. Нагадаємо, що голову Миколаївської облдержадміністрації Вадима Марікова президент звільнив з посади 29 червня. І новини економіки. Миколаївську ТЕЦ виставляють на продаж. Про це повідомляють в прес-службі Фонду держмайна України. Фонд держмайна готує продаж пакетів акцій 9 компаній паливно-енергетичного комплексу – 7 «Обленерго» і 2 ТЕЦ. Серед них і Миколаївська теплоенергоцентраль. Як повідомляється на сайті ФДМУ, на продаж буде виставлено 99,9% акцій підприємства. Акції теплоцентрали будуть продаватися на умовах відкритого конкурсу за принципом аукціону. Нагадаємо, що в травні міська влада була занепокоєна діяльністю Миколаївської ТЕЦ, а ще раніше – махінаціями керівництва компанії за цікавилась прокуратура. В центрах зайнятості Миколаївської області почала діяти нова послуга – відеорезюме. Відтепер шукачі роботи мають можливість записати власний відеоролик і таким чином підвищити свої шанси на отримання заповітної вакансії. Мзія Воропаєва нещодавно переїхала до Миколаєва. Жінка – педагог за фахом. Трудову діяльність вважає важливою частиною свого життя, тому вирішила відновити її і в новому місці. Пані Мзія звернулася до центру зайнятості, де спеціалісти запропонували їй новий вид послуги – відеорезюме. Я зацікавилася, тому що в європейських державах цей вид дуже розповсюджений, і я вважаю, що він мені допоможе швидше знайти роботу, тому я зацікавилась. Дуже багато шаблонних, стандартних, дуже схожих одне на одного резюме. І роботодавці, вони не можуть оцінити насправді людину, визначитися з вибором кандидатури і запросити її на співбесіду. В європейських країнах відеорезюме – один з найбільш розповсюджених та ефективних способів пошуку роботи. В Україні Миколаївщина стала чи не першою областю, де в центрах зайнятості громадян впровадили практику особистої відеопрезентації. Ви знаєте, паперове резюме не завжди відображає, і роботодавець повинен спочатку запросити в нас це резюме, потім перечитати. Там відеорезюме – це вже предоставляє таку можливість, що він може на власні очі подивитися, переглянути і зробити висновок, підходить йому цей наш клієнт чи не підходить. Спеціально для шукачів роботи працівники установи проводять відповідні семінари та тренінги, під час яких популяризують цей вид презентації себе, пояснюють, яких помилок треба уникати при створенні відеорезюме та вчать, як в технічному сенсі зробити його правильно. Ми надаємо інформацію щодо самої структури відеорезюме. Якщо людина в змозі записати його вдома самостійно, будь ласка, нехай записує і нам просто надає його в готовому варіанті. Якщо такої можливості немає, спеціалісти центру зайнятості з радістю допоможуть, підскажуть і якісно зроблять це відеорезюме для нашого клієнта. За словами співробітників Центру зайнятості, тільки за місяць існування нової послуги більше 50 шукачів роботи створили власне відеорезюме. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Як не забути англійську за канікули та добре відпочити? У Миколаєві діє літній лінгвістичний табір «Адріан». Нестандартний підхід до вивчення іноземної мови, цікавий розпорядок дня і тематичні завдання щотижня. А ще майстер-класи. Як проводить дозвільна малеча у мовному таборі, бачили і наші кореспонденти. На відміну від пришкільних лінгвістичних таборів, Адріан працює протягом всього літа. І з початку канікул його відвідали вже понад 300 дітей. І вперше цього року табір розширив кордони. Дві зміни побували на оздоровчій базі під Одесою на березі Чорного моря.
Это поселок Сергеевка Одесской области, где детки могли не только хорошо провести время, подтянуть английский, поучаствовать в каких-то интерактивах, конкурсах, мастер-классах, а они также оздоравливались, потому что тот регион, он славится своими оздоровительными свойствами, там очень хороший климат, очень хорошее море, там йодированная вода, там, ну, в общем, все здорово. За словами викладачів, програма вивчення англійської у таборі «Адріан» кардинально відрізняється від шкільної. На уроках ми багато дивимося відео, у нас дуже нестандартні методи викладання, ми даємо дітям виявляти їхні творчі здібності. Тобто ми їм даємо лексику і вони можуть гратися з нею як хочуть. І за методом гри ця лексика засвоюється краще. Вона краще запам'ятовується і залишається у дітей на довший період, ніж вони просто прочитали слово, прочитали переклад і пішли додому. Окрім лексики та граматики, дуже багато практичних завдань і найголовніше – це мовне середовище. Раз на тиждень англійську дітям викладають носії мови. Ще понеділка до нас приходить Томас, це він мешканець Америки, він приїхав до нас на певний час. І ще понеділка він заходить до нас і теж спілкується з дітками на протязі декількох годин. Обговорюємо різні теми і це дійсно дуже цікаво. Діти можуть задати питання, які хочуть. Він відповідає, він йому самому це дуже подобається. Щотижня обирають нову тематику для навчання і дозвілля. Цього тижня говорять про здоровий спосіб життя, гігієну та правильне харчування. Навіть майстер-класи підібрали відповідні. Мне очень нравится мастер-класс тут. Вчера мы делали два мастер-класса. Тарелку с едой. Это на первой смене. А на второй смене мы делали брелок для рюкзака. Но мы его не доделали. Сегодня будем доделывать. Сьогодні малеча також готувала корисний овочевий салат. Дітей поділили на команди. Страву готували на швидкість та оригінальність подачі. Переможці у майстер-класах отримують адріанчики – спеціальну місцеву валюту, яка слугує одночасно заохоченням до навчання і приємним доповненням. Адже наприкінці тижня відчинять сувенірну лавку. І чим більше ти адріанчиків заробиш, тим більше речей зможеш у лавці придбати. Та найголовніше, визнають самі діти – це все ж отримані знання. Я подтянула свой английский, как сказать, ну, можно сказать, даже на 20%. Это для меня очень много. В лагере мне очень нравится. Там очень хорошие учителя. Мне понравились уроки английского и перемены на свежем воздухе. Після прогулянки в парку діти мали змогу освіжитись у басейні. Завтра на них чекатиме новий день, нові знання та розваги. А викладачі табору «Адріан» планують більш масштабно. Вже цієї зими має відкритися мовний табір у Карпатах. Наталія Якобсон, Богдан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. І далі новини спорту. З Ріо-де-Жанейро надійшла приємна звістка. Миколаївська шаблістка Ольга Харлан стала бронзовою призеркою літніх Олімпійських ігор. У двобої за третє місце вона перемогла француженку Манон Брюне з рахунком 15-10. Золото і срібло в цій дисципліні отримали росіянки Яна Єгорян і Софія Велика. Колекція спортивних досягнень Ольги Харлан чимала. Командне золото у 2008 році в Пекіні. Бронза в особистій першості в Лондоні у 2012. Як результат, друге місце в світовому рейтингу. Для української олімпійської збірної бронза Ольги Харлан стала другою нагородою в Ріо-де-Жанейро. У понеділок срібло у стрільбі з пневматичної гвинтівки здобув Сергій Куліш. І у Китаї відбувся незвичайний флеш-моб, що потрапив до книги рекордів Гіннеса. Танцювали одночасно понад 1000 роботів. В рамках азійського Октоберфесту, який щоліта відбувається в китайській провінції Шендунь, і було представлено цей танець. Після підготовки роботи затанцювали синхронно. Керували ними з допомогою спеціальної програми для мобільного телефону. Представники книги рекордів Гіннесу зафіксували рекорд. Попереднє досягнення – синхронний танець 540 механічних пристроїв. Цього разу рекорд перекрили майже вдвічі. На танцполі опинилось 1007 роботів висотою понад 43. Що ж, на такій танцювальній та приємній ноті ми завершуємо наш випуск. Завтра вже будуть інші новини. Я бажаю вам всього найкращого і до побачення.